Як оподатковуються ставки на спорт, на інші пасивні виграші та на виграші в лотереї, розповідаю у цьому відео. Зараз ми вскрізь бачимо ці реклами, досить багато людей бере участь в всіх цих тоталізаторах, і не всі здогадуються, а як правильно оподаткувати такий прихід коштів. Тому у цьому відео з практичної точки зору все детально розповім. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. В інтернеті, в принципі, можна зустріти інформацію про те, що ставки на спорт та на лотерею не оподатковуються, оскільки вони не врегульовані законом. Хоча це не зовсім так, є певні нюанси. Справа в тому, що якраз податки на ставки на спорт, на лотерею врегульовані, а от контроль за сплатою врегульований досить погано. Стаття 170.6 Податкового кодексу України каже, що ставки на спорт, ставки на лотереї, виграші від всяких пасивних видів діяльності оподатковуються за загальною системою, тобто 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір від отриманої суми має сплатити фізична особа, яка щось виграла. Але в цьому теж є свої нюанси. По-перше, згідно Податкового кодексу України, та організація, в якої виграли ви кошти, має утримати від вас податок і вам вже заплатити кошти, які ви виграли після того, коли вона сплатить податок. Тобто кошти, які ви маєте отримати, по ідеї, мають бути вже з відмінусованим податком. Але на практиці все відбувається не зовсім так. Справа в тому, що ті організації, які працюють за українським законодавством, справді мали би так робити. Але те, з чим ми маємо діло на практиці, всі ці організації, вони мають ліцензії, але ці всі ліцензії за кордоном. І ці організації не працюють згідно законодавства України, і відповідно по тому законодавству, по якому вони працюють, вони не мають оподатковувати ці доходи. Для вас, як для фізичної особи, яка виграла якісь певні кошти, це виглядає так, що до вас прийшли кошти з-за кордону, без призначення платежу, просто надійшли якісь кошти, як переказ коштів. Ці кошти відображаються у вашій банківській виписці, але вони не дають зрозуміти чіткого походження, чи це приз, чи це лотерея, чи це якийсь гонорар, і цим, в принципі, досить часто можна скористатися. Тобто ми розуміємо, що з одного боку законодавство каже, що податок треба сплатити. З іншого боку, ми розуміємо, що кошти, які до вас прийшли, відображаються тільки в банківській виписці і більше ніде. Податкова напряму не знає про ці кошти. Але з іншого боку, в нас ще також є і банківська таємниця, і банк не має права без рішення суду розголосити податковій про те, що у вас є якісь надходження на ваш банківський рахунок. Але паралельно до банківської таємниці діє і фінансовий моніторинг. Суть фінансового моніторингу полягає в тому, що банки станом на зараз зобов'язані контролювати походження ваших коштів, перевіряти, чи сплачені вами податки в повній мірі. Ця практика до нас прийшла з Європи та Америки. Тобто зараз ми маємо проміжний висновок, що з одного боку законодавство зобов'язує заплатити загальний податок 19,5%. З іншого боку, ми точно знаємо, що напряму банки інформацію про те, що ви щось виграєте, в податкову не передають. Тобто податкова майже не має шансу дізнатися про те, що ви виграли якісь гроші. Але у вас є ризик перед фінансовим моніторингом, який вас може спитатися, звідки у вас ці гроші і чи заплатили ви за ці гроші податки. Тобто єдиною реальною загрозою для людей, які виграють якісь гроші в ставках на спорт або в лотереях, є фінансовий моніторинг. Це станом на зараз. В подальшому є також і загроза податкової амністії, а також непрямий податковий контроль, але ми це поговоримо ближче до кінця відео. Оскільки ми знаємо, що фінансовий моніторинг – це є для нас загрозою, як для людей, які виграють якісь гроші в лотереях чи ставках на спорт, треба розуміти, що цей фінансовий моніторинг працює по певних правилах і він реагує на певні грошові потоки, а на деякі грошові потоки не реагує. Згідно моєї практики, станом на зараз, якщо ви отримуєте на свою карту одного банку до 30 тисяч гривень коштів протягом 30 календарних днів, ці гроші фінансовий моніторинг не буде перевіряти і не буде встановлювати їх походження. Якщо ви отримуєте кошти в діапазоні від 30 до 400 тисяч гривень протягом 30 календарних днів, це та сума оборотів, за які, в принципі, банк може в будь-який момент вас запитатись і уточнити, чи ви заплатили за ці гроші податки і звідки ви взагалі взяли ці гроші. Але, знову ж таки, в межах цього діапазону банк не зобов'язаний перевіряти. Тобто, якщо ви працюєте якраз в межах цього діапазону, це ваш ризик, чи отримаєте ви якісь проблеми з фінансовим моніторингом, чи ні. І в випадку тільки, якщо ваші грошові потоки вже перевищують 400 тисяч гривень, тоді банк завжди зобов'язаний контролювати і питати,
діяльність походження ваших коштів. Насправді я вже досить багато розповідав про фінансовий моніторинг в своїх інших відео. У мене вже є навіть окремий плейлист про фінансовий моніторинг на моєму каналі. Тому, щоб вникнути більше в питання фінансового моніторингу, запрошую вас переглянути окремий плейлист про фінансовий моніторинг, посилання на який залишу в підкасті до цього ролика. В принципі, оце, що я вам розповів про фінансовий моніторинг, десь так воно працює, але деякі люди навіть і не знають про ті ризики, які вони мають по відношенню до фінансового моніторингу чи по відношенню до податкової, оскільки вони ніколи з цим не працювали. І це, напевно, що 99, ну, можливо, 95% людей, які беруть участь в всіх цих тоталізаторах, такої проблеми нема. Але, зокрема, і серед наших клієнтів є ті люди, які мають значні фінансові обороти, і вони в зв'язку з тим, що вигравали на ставках на спорт, чи вигравали в якихось лотереях, мають проблеми з фінансовим моніторингом і мусять йому пояснити, власне, походження своїх коштів. Банк, в разі, якщо ви йому не поясните походження цих коштів, просто-напросто заблокує ваш банківський рахунок. Звичайно, що, скоріш за все, він вам ті гроші або віддасть, які заблокував, або поверне платнику той, хто вам заплатив ті кошти. В таких випадках, насправді, є два глобальні рішення. По-перше, оскільки ви отримуєте гроші, так як я вже казав, без жодного призначення платежу, незрозуміло, за що це гроші, деякі люди пробують систематично оподатковувати цей дохід як фізична особа-підприємець і платити як ФОП. Це дешевше і це можна робити постійно. Інший варіант, якщо ви працювали без ФОПа і вже зіштовхнулися із проблемою фінансового моніторингу, вже зараз на ці гроші можна платити податок 19,5% і потім в кінці року здати декларацію про майновий стан та доходи. Крім того, як я і казав десь посередині відео, треба розуміти і гіпотетичні можливі проблеми в майбутньому. Справа в тому, що станом на зараз уряд анонсує, що він буде здійснювати непрямий податковий контроль. Тобто, якщо ви здійснюєте якусь значну покупку і не можете довести гроші на цю покупку, то вас будуть просити заплатити податок з цих грошей, які ви не можете довести. Я вже знімав не одне відео про непрямий податковий контроль, про податкову амністію, яка вже стартує з 1 вересня 2021 року. Якщо це відео вам актуально, переходьте на канал, воно там буде. Сподіваюсь, загалом цей ролик вам був актуальний і ви змогли розібратися із нюансами оподаткування ставків на спорт та виграші в лотереях. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео та побачимось з вами в наступних роликах. А попереду ще багато цікавого.